Thank you.
Доброго дня, Нікополь! Ви знаєте, ви трошечки блудили по краєвидах вашого міста, файно, вашого регіону. І дізналися таку звістку, ви знаєте, тільки нікому. Комар на мусі оженився! Та ти що? Хрест святий, хлопці, ви що не чули? Та не може бути! Тобі не може? Ой, що за шум? Ученився. О, комар, хай на мусі оженився. О, комар, радість, яка, люди добрі! Він солі, та й жіночку, що не вміла шити брести чоловічку, що не вміла шити брести чоловічку, шити брести, ще й варити, а як тому комарику доводити, а як тому комарику доводити, овочів ти комар на дубочку, край високої гілочки на листочку, край високої гілочки на листочку. У зв'язку з тим, що це наші гості із Житомирської області, вони теж поспішають додому, тому нагороджуємо ми їх зараз. Увага! В номінації «Вокальні ансамблі» 14-го обласного конкурсу фестивалю «Мистецтв козацькими шляхами» народний аматорський ансамбль троїстих музик «Веселі музики» місто Андрушівка Житомирської області отримують диплом першого ступеню! Ваші оплески! Отримуйте справедливу нагороду! Народний аматорський ансамбль троїстих музик «Веселі музики» Житомирська область! Дякуємо! Дякуємо і вітаємо їх! Yeah.
Запорізьке, там на кримські шляхи січі виїжджає. Поспішає на паром, тому ми нагороджуємо їх зараз дипломом учасника 14-го обласного конкурсу фестивалю мистецтв козацькими шляхами. Нагороджується ансамбль народної пісні «Колорит» Ради ветеранів України, місто Енергодар. Ваші оплески нашим чудовим конкурсантам. І чекаємо їх на нашому наступному 15-му конкурсі фестивалі. Yeah.
Колектив теж поспішає додому, тому ми зараз, увага, народний фольклорний ансамбль «Тавричанка» селище міського типу Малокатеринівка нагороджується дипломом учасника 14-го обласного конкурсу фестивалю мистецтв «Козацькими шляхами». Давайте ж подякуємо їх за виступ нашими бурхливими оплесками. Дякуємо колектив і чекаємо вас наступного разу на 15-му конкурсі фестивалі мистецтв «Козацькими шляхами». Плаче дівчинка руса, я коса.
Ой, жаль, жаль, небо мало любив дівчину, з мало любив дівчину, з мало любив, та й не взяв. Ой, жаль, жаль, один веде за ручинку, другий за рука, третій стоїть гірко, плаче, любив, та й не взяв. Ой, жаль, жаль, мені буде візьмуть її. Світі сонце
запрошується голова оргкомітету 14-го обласного конкурсу фестивалю мистецтв «Козацькими шляхами» заступник міського голови Ольга Васильівна Коник. Доброго дня, шановні нікопольці, шановні учасники конкурсу. Хочу вас усіх привітати з 370-ї річницею обрання Богдана Хмельницького гетьманом України і з тим, що розлилася воля і створилася козацька незалежна держава. І ми з вами живемо в незалежній нашій державі. І в нашому Нікополі сьогодні завершився 14-й фестиваль «Козацькими шляхами». Ми думаємо, що в слідуючому році на 15-й фестиваль приїдуть всі ті, хто є, розкажуть, що як це цікаво, і в нас буде ще більше гостей. І ми з вами можемо побачити, які у нас в Україні талановиті люди. Я усіх вас вітаю, а вам, учасникам, бажаю тільки творчості, наснаги, бажання. І як можна більше вашої участі в усіх конкурсах, які є в Україні. Ваші таланти повинні чути по всій Україні. Дякуємо вам. Дякуємо, Ользі Васильівні. І зараз розпочинаємо церемонію нагородження переможців 14-го обласного конкурсу фестивалю мистецтв «Козацькими шляхами». Отже, номінація «Народна хореографія». Приготувалися. Дипломом 3-го ступеню нагороджується народний ансамбль танцю «Радість», середня група «Місто Нікополь», балетмейстер Олександр Міщенко. Диплом 2-го ступеню у номінації «Народна хореографія» нагороджується хореографічна студія «Черельце», місто Апостолове, керівник Тетяна Пугач. Дипломом 1-го ступеню нагороджується народний ансамбль танцю «Радість», перша група «Місто Нікополь», балетмейстер Олександр Міщенко. Увага, увага! Але це не вся інтрига нашого фестивалю, тому що журі пішло на безпрецедентний крок. І тому в номінації «Народна хореографія» присуджено ще одне перше місце. Дипломом 1-го ступеню нагороджується зразкова ансамбль танцю «Зернятко», місто Зеленодонецьк, керівник Тетяна Пугач. Давайте привітаємо учасників номінації «Народна хореографія». Отже, слідуюча номінація «Фольклорні гурти». Дипломом за участь нагороджується арт-гурт «Кришталеві голоси» комунального закладу «Будинок культури» села Чорнобаївка Білозерського району Херсонської області. Керівник Ірина Севір'янова. Дипломом 3-го ступеню нагороджується народний вокальний гурт «Гармонія» комунального закладу «Будинок культури» селища Чорнобаївка Білозерського району Херсонської області. Керівник – заслужений працівник культури України В'ячеслав Татарінов. Дипломом 2-го ступеню нагороджується народний фольклорний гурт «Микитин рік», міста Нікополь, керівник Петро Андріанов. В номінації «Фольклорні гурти» диплом 1-го ступеню отримує народний фольклорно-етнографічний аматорський колектив «Горлиця» комунального закладу Великокострумського селищного будинку культури
Дубова. Номінації вокальні ансамблі. Диплом за участь. В номінації вокальні ансамблі отримує народний ансамбль народної пісні «Джерела» селища міського типу Нововоронцовка Херсонської області. Керівник Олена Смірнова. Ваші оплески. Честь нагороджується чоловічий вокальний ансамбль «Срібні дзвони» Апостолівського будинку науки і техніки, керівник Віктор Чепурко. Диплом за участь отримує народний жіночий вокальний ансамбль «Калинонька» селище Запоріжжя, керівник Анатолій Махура. Честь нагороджується народний аматорський ансамбль народної пісні «Степовичка» селище Преображенка, керівник Валентина Стадніченко. Диплом за участь отримує вокальний ансамбль «Берегиня» клубу «Ветеран» місто Нікополь, керівник Олексій Голих. Честь нагороджується ансамбль української пісні «Північне сяйво» місто Нікополь. Дипломом за участь нагороджується зразковий вокальний ансамбль «Лілея» місто Нікополь, керівник Ірина Логвін. Дипломом третього ступеня нагороджується народний аматорський колектив профспілок України вокальний ансамбль «Любавичі» місто Покров, керівник Людмила Кабернюк. Дипломом другого ступеню нагороджується вокальний колектив «Черешенька» Попівського сільського будинку культури Харківської області Красноградського району Наталинської сільської ради, керівник Любов Колєснік. Дипломом другого ступеню нагороджується народний вокальний жіночий ансамбль «Кременченька» селище Новопрокопівка, керівник Світлана Минака. Диплом першого ступеню нагороджується молодіжний ансамбль недільної школи Спасо Преображенського собору Української православної церкви міста Нікополь, керівник Пилип Марущак. Дипломом першого ступеню нагороджується народний ансамбль народної пісні «Джерело» селище міського типу Петропавлівка Дніпропетровської області, художній керівник, заслужений працівник культури України Микола Бабанів. Переходимо до номінації «Інструментальний жанр». Диплом за пропаганду національного інструментального мистецтва одержує ансамбль бандуристів «Квітана» місто Нікополь, керівник Юрій Сапронов. Диплом третього ступеню отримує оркестр народних інструментів викладачів школи мистецтв місто Нікополь, диригент Анатолій Лисенко. Дипломом другого ступеню нагороджується оркестр народних інструментів учнів школи мистецтв місто Нікополь, керівник Оксана. Ваші оплески. Увага! Диплом першого ступеню отримує інструмент.
Чебурко! В номінації «Хори» друге місце не отримав ніхто, але дипломом з першого ступеню нагороджується Український народний самодіяльний хор «Чорнобривець» Палацу культури «Ювілейне місто Зеленодонськ» диригент Неля Бронь. Прошу тишу, будь ласка, тиша, увага, члени журі вирішили, що були дуже талановиті колективи, на нашому конкурсі приймали участь, але один з них просто перевершив всі очікування, тому було прийнято рішення про гран-прі. Отже, увага, гран-прі 14-го обласного конкурсу фестивалю мистецтв козацькими шляхами отримує народний хор «Криниченька» Чернігівського селищного палацу культури. Чернігівського району Запорізької області керівник Світлана Пилипенко. Гран-при «Криниченька» Запорізька область. Народний хор «Криниченька», давайте привітаємо цей дійсно унікальний фантастичний колектив, який вразив не тільки глядачів, а й членів журі. Ольга Васильівна, дякуємо вам. Підожди, Ольга Васильівна, ми вас не відпускаємо. Таку чарівну жінку просто не можна відпустити зі сцени. Шановне товариство, у нас є ще одна приємна новина. Відзнакою міського голови за заслуги перед містом, за сумлінну багаторічну працю, високу професійну майстерність, інноваційний підхід, організаторські здібності та вагомий внесок в розвитку української культури і культури міста Нікополя нагороджується керівник народного фольклорного гурту «Микитин Ріг». Ось так. Ваші оплески, будь ласка. Керівник народного фольклорного гурту «Микитин Ріг» Петро Андріанов. Та балетмейстер народного ансамблю танцю «Радість» Олександр Міщенко. Ви пам'ятаєте Петра Євгеновича, який створив Микитин Ріг, який керував у нас культурою в місті Нікополі, який дуже багато зробив для того, щоб культура нашого міста розвивалася і розвивалася по всій Україні і славила наше місто. Олександр Миколаєвич, ваш ансамбль «Радість», ваше сьогодні, ваші таланти, які ви даєте, як ви виступаєте на сцені, як ви вмієте бути актором, який ви ведучий, тому це дуже заслужені нагороди. Ми вас усі вітаємо, давайте ще голосніше привітаємо. Заслужені нагороди. Дякую за визнання моєї скромної праці. Я думаю, ще багато сил я докладу, щоб мистецтво в нашому рідному місті розквітало буйним цвітом. Дякую. Вельмишановне товариство, під ваші оплески ми ще раз дякуємо всім учасникам фестивалю, бажаємо їм щастя, здоров'я і всього найкращого.